Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашу. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашу. Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення. Я називаюся Тарас Бабенчук і вітаю вас у цьому репортажі, в якому будемо знімати капеланське і волонтерське служіння для наших військових на Сході. Їдемо разом із капеланом отцем Іваном Рибком із Нового Роздолу. Також з нами є отець Леонід Григоренко, редемпторист, і спільнота лицарі Христа, також з Нового Роздолу. Зараз покажемо вам, що їдемо не з порожніми руками і поспілкуємося трошки ближче. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітаю вас, дорогі друзі! Приємно всіх разом тут бачити. Отче Іване, кілька слів розкажіть, куди їдемо і, власне, що веземо. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми спільнотою нашої лицарів Христа разом з моїм добрим товаришем і моїм духовником отцем Леонідом вирушаємо в духовну мандрівку до наших захисників. В першу чергу, щоб їх підтримати духовно, попробувати їм принести оцей ковток милосердя і любові від Христа, який їм їх обов'язково передає через нас. Але в нас місія сьогодні передати нашим захисникам два авто, на які кошти пожертвувала мама загиблого нашого героя. А третє авто нам також подарувала наша новороздільчанка зі своїм братом, для того, щоб також воно служило нашим бійцям на Сході. Тому зі всіма цими речами, які нам вийшло придбати, і акумулятори, і павербанки, і нічники, і біноклі, і нічні, і все інше решта, ми пробуємо довести для наших захисників. І дуже важливо, що є гарний ще один момент. Є в нас у Роздолі спілка УПА, якщо я не помиляюся, і ця станиця також зібрала кошти, щоб дати на паливо для того, щоб довести потрібну допомогу. І, в принципі, хочу зразу всім нашим парафіянам і добрим людям, які долучалися до цих пожертв, через які ми можемо зробити цю місію і послужити нашим воїнам. Отче Леоніде, дуже приємно вас тут побачити, така несподіванка свого роду. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви доєдналися до цієї поїздки? Ви знаєте, з отцем Іваном Рибком, як отець вже сказав, мої друзі і такі духовні побратими, ми разом маємо спільну ціль, як душпастирі, послужити нашим захисникам і захисницям, підтримати їх, як отець сказав, і духовно, і матеріально. Я в шосте їду в ці краї, дуже колись любив їздити, пізніше вже зайнявся воїнами, їхніми реабілітаціями, тепер займаюся їхніми батьками, матерями безвісті пропавших, полонених, а також воїнів, які відійшли до вічності. Але ще раз поїхати туди, на цю землю, там, де ведуться затяті бої, де є таке пекло, і привезти туди Христову любов, Христове милосердя, підтримку нашим захисникам. Це є дуже велика благодать і благословення. Ми приїхали до Краматорська, де привезли передачі з Нового Роздолу для хлопців, які тут зараз служать. Ну так нема обстрілу, ну, просто ракети випали. Бо зараз почнеться. Наступний сутінь почну з обіду обстріляти. Так, сітки для хлопців. Мене звати Ігор. Ігор, як довго ви служите зараз?
14-го року. О, нічого собі. Ви з Новгороздолу, так? Ні, з Маріуполя. А серйозно? Так. З Маріуполя. Почалась повномасштабна війна в Маріуполі. Потім виходили з групи в кінці марта. Всі вийшли. Зараз хлопцями в морській піхоті на Угледарі, а ми зараз тут стоїмо, на Баку. Ага, ясно. Ви кажете, що сітки вам дуже потрібні, так? Дуже потрібно, дуже багато, бо нема де ховатися. І за потужних обстрілів дерева ламаються. І ти як на ладоні, бо маємо сітки, щоб ховатися від дронів та ворожої артилерії, щоб ми могли собі спокійно переміщатися. Моя любима вервочка. О, дякую. Так. А ще дайте, Олежик, там у нас є вервочки від бабусі Жені. Ми зустрілися з нашим товаришем, з Олежиком. Це два друзі, які трошки часу не бачили і навіть не знали, що сьогодні побачиться. Ні, я переб'ю. Ми знали, що ми побачимося, бо я коли брав передачу для Олега, я був дуже радий, що я його побачив. Я думав, що я навіть піду наперед до нього, щоб йому то передати, ту передачу. Дуже мені хотілося його побачити. Ну і, звичайно, я хочу сказати пару слів. Я вдячний хлопцям, вдячний отцю Івану і вдячний всім решта хлопцям, які підвезли нам той провіант, який нам потрібно в даний момент. А звичайно, що найліпше, то побачив лице друзів, лице отця, як парафіянин. Мені було приємно слухати проповіді отця Івана, а тепер зустріти його, то дуже приємно. Ну, і... Як давно ви не були в Новому Роздолі? Рік. Рік не було? Так. Рік воюєте? Ні, тоже? Я був 4 дні в серпні. В серпні, так, але так, то фактично воюєте весь час тут на Донеччині. З самого початку. Добре. Як ваш настрій взагалі? Скажіть, як дух? Настрій, так як всі хлопці, у нас бойовий, перемога, звичайно, буде за нами. Ага. Тільки час і вирішиться питання. Файно. Ну, я так розумію, що два Олеги здибилися, і то дуже важливо. Я між двома Олегом можу загадати побажання. Слава Україні! Героям слава! То вареники. Але то сильно, звичайно. Ох. Оце Кіа прибула до свого місця призначення. Зараз неї розпаковують все, що привезли, і цей автомобіль залишається тут, власне, на сході, допомагати хлопцям в їхній боротьбі з нашим ворогом. Це мій товариш і парафіянин Вадим, який захищає нас з вами і приближає нашу перемогу. Сьогодні ми його відвідали з певними подарунками для всього його підрозділу. Ми маємо дуже гарну пожертву, знак прояву любові до всіх наших захисників. Однієї із матерів наших загиблих героїв, пані Тетяни зі Старого Роздолу, яка допомогла нам за її кошти придбати два автомобілі, і один залишається тут. А також ми їм привезли різного роду засоби особистої гігієни, генератор, інші речі. І зараз так само будемо молитися літургію, а тоді вже будемо з хлопцями спілкуватися і вирушати далі в дорогу. Добре. Вадиме, кілька слів. Як настрій ваш бойовий? Та дуже-дуже добрий настрій. Раді побачити оце Івана? Дуже-дуже радий його бачити. Файно є. Все добре. Буде Україна у нас. Добре, йдемо молитися. Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Самий Дуже спасіння душ нашої, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Самий всього світу, добрий стан, сюди Божі церкові, з'єднання всі, Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святі храмі наші, так що двіри побожністю і страхом Божим повідання, Господеві помолімся. Господи, помилуй. О Бог великий, Господь, і Цар великий по всій землі, за Сина, Сину Божий, у святий дивний ти співаємо тобі, алелуя. Пані хід твоїх святих, премудрість прості. Хочу вас, дорогі глядачі, познайомити з Юрієм. Юрій є військовослужбовцем, але зараз з нами бере участь в цій поїздці. Юра, розкажи про себе кілька слів, будь ласка.
Ну, розкажу вам дещо, що вразило мене на цій війні, що більше молився, більше діяв, більше був способний щось зробити. Якщо якісь неполадки там з командуванням чи з товаришами, вервиться за себе, за товаришів, і дуже багато всього вийшло. Так що і різні ситуації з різними вибухами, зривами теж. Більше молитви, більше вервиці, і просьба про молитву, то найбільше порятунок, який взагалі в житті взагалі можна собі уявити. Юрій, я знаю, що ти мав такий дуже серйозний випадок, як Бог тебе фактично врятував, пов'язаний з обстрілами зі снарядом. Розкажи, будь ласка, нашим глядачам про нього. Ну, розказую таку ситуацію, коли багато було вибухів, пострілів, практично кожне здання вже було підірване, зірване снарядами, обстрілями. Ну, я сидів в такій маленькій каюторці на шахті Бутука і молилися, кожен молився, засинав з вервицею. Просинався з вервицею. Крім того, ну, тільки молився і все. Ну і ходили, звісно, на позиції, відстрілювалися. І якийсь один раз такий момент сиділи нас п'ятеро чоловік, такі маленькі каюторці, то відчули прильот, такі всюди все темно. Відкриваємо очі, дим розвіявся, очі відкрили, і під ногами 152-й снаряд. 152-й снаряд. Вбився. Потім тут влупився і впав нам під ноги. Нічого не поробиш, але що є, то є. От він стоїть, лежить. Прилетів снаряд і не зірвався. Але я не був сильно стражений, тому що відчув, що якусь Божу присутність таку надзвичайно сильну. Тому що молилися оці капелани з гарнізонного храму, дуже часто молилися. То я їм дуже дякую за те, що вони так змогли вимолити моє життя. Зараз ти не воюєш, бо маєш серйозну таку травму. З якими думками ти сьогодні приїхав фактично поближче до тих територій, де ти ще недавно воював? І з якими думками ти сьогодні молився, як взагалі тобі на душі? На душі дуже приємно, бо тому що мене тягне все рівно, хоча нога зломана, зшита і скоби є там, але мене тягне все рівно на бойові позиції, тягне до побратимів, побачити, обняти, помолитися разом з ними. Дух Божий такий передати їм, щоб вони як-то були зміцнені, скріплені. І цей дух провадить, все життя буде провадити. Тих молитовників і тих задіяних. Треба бути задіяний. Війна не закінчена. Треба діяти, боротися, трудитися, молитися. І все необхідне відбудеться. З Божою ласкою. Отче Іване, як настрій? Настрій сонячний, сонце трошки світло, ховається настрій, а настрій постійно сонячний. Отче, куди їдемо, скажіть, далі? Їдемо до наших друзів, їдемо до одного із моїх парафіян, якому також веземо певні речі, які їм дуже потрібні, і акумуляторну станцію, і автомобіль веземо, який нам пожертвувала добродійка одна пані Світлана з братом. Ми його зробили, відремонтували. Веземо також до наших двох приятелів, що маємо відвідати, до мого товариша Славіка і такого товариша друга Олександра, з яким на фронті познайомилися. От. Молитися теж літургію, певні речі, які хлопцям потрібні для їхнього, такого сказати, побутового вжитку, буденного, тепер військового, старатися їм донести, а найбільше веземо їм Христа. Христа, любов Христову і відчуття того, що вони не є залишені церквою, навіть нами, в самих таких жахливих для них по відчуттю пекельних обставинах, в яких, на жаль, вони знаходяться. От така наша місія на сьогодні. Відвідати ще три позиції, по-моєму, а може і чотири. І побути з хлопцями, трошки подарувати їм миру. Святий Боже, святий, кріпкий, святий,
безсмертний, помилуй нас. Це не просто, скажімо, обов'язок бути у армії, захищати країну. Це не тільки професійне завдання і вміння тримати зброю, знати теорію, тактику битви, бути мужнім, мати сильний, витривалий характер, але це є покликання. Покликання від Бога. Покликання дарувати, скажімо, комусь життя, не раз прикриваючи його собою. І це є високий рівень євангельської любові. Віддавання життя за своїх друзів. Духовний, мислений, свій жертовний, як приємний запах духовний зі слав нам жертвенну благодать. І дар Святого Духа помолімся. Господи, помилуй! Щоб визволитися нам від всілякої скорби, гніву нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй! Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. І з Духом Твоїм вгору піднеси їм серця, піднеси до Господа. Благодарим Господа. Мама цього нашого загиблого героя розказує ситуацію. В сни не можна вірити, та? Але це щось таке дуже цікаве. Сниться її син в білій одежі. Йде до мами, мама дуже каже, я в сні радісна, така відчуваю радість. І в цей момент, каже, кіщути голоси хлопців. Він каже, мамо, мене хлопці кличуть, я зараз прийду. Знімає білу сорочку, вдягає назад одноострій, наш український військовий, і каже, і йде. Через кілька днів, каже, дзвонить побратим мого сина і каже, що під час бою, коли їх накрили повністю, він каже, я чув голос Олега. Каже, я почув голос Олега, і хтось мене штовхнув плеч. Я не знаю, чи взрив, який прилетів, вибух, чи що відбулося. Я, каже, не можу сказати, але я лишився живий. Багато хто там, по-моєму, чи не всі загинули в тому, блін. Каже, 3 години я вилазив з бліндажа, я лишився живий. І я вірю, що я маю ангела-хоронителя. Тому чуда є довкола тих, хто живе з Христом. Їх дуже багато, їх можна розказувати вічність. От. Але я бажаю, щоб довкола вас було багато чуд. Просто вірте, входьте в Христа. Допомога моя від Господа, що сотворив небо і землю. У нас на парафії є такий спецбатальйон жіночий. Піхота, коротше. Де цей дом? Це важка артилерія. Кожен день від початку широкомасштабної війни вони збираються ввечері цілим під'їздом на молитву. Збирають верви ці, образочки, моляться за хлопців, збирають гроші на ці вервички. Там навіть хлопчина такий живе, якщо не помиляюся, Назар, який приніс до мами, каже, маю 500 гривень назбирав. Каже, передай оцю Івану, він їде на фронт, каже, щоб мав щось для хлопців купити. А ти підійдеш до мене. Я маю для та шазина. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава! Що ж, з нами тут є хлопці військові, Володимир з нами є і? Володимир. Два Володимири. І Олексій. І Олексій навіть тут є, та ви що, всіх троє. Хлопці, як взагалі настрій у вас, як загалом, знаємо, що рік війни вже пройшов, не просто зараз багатьом, як у вас на душі? Які думки, які ще можете поділитися? Ну, так як бачу по хлопцях, хлопці уставші вже, звісно, але не втрачають сили духа, віри в перемогу, очікують на близький час, що пройде на перемогу саму, що повернуться до сім'їв, родин, додому рідного. Надіємося, що все буде добре. І в скорому майбутньому. Якби хтось хотів додати, то прошу. Тримаємося. Тримаєтеся? Да. Добре. Ще скажіть, от така, от ми щойно була молитва, щойно була літургія, священники до вас приїхали. Як такі приїзди відбуваються, скажімо, на вашому стані внутрішньому, як на настрої, на ситуації? Супер. Ти духовно відчуваєш, як
силу, віру в Бога, що ти не сам, а з Богом, що за тебе люди моляться, не забувають. Прекрасно. Я думаю, що хлопці довольні, і воно їм дійсно це поможе. Отож, з нами є Олексій. Олексій, я би хотів, щоб ви розповіли кілька слів, як ви познайомилися з отцем Іваном, який сьогодні до вас приїхав, до вашого підрозділу. З отцем Іваном ми познайомились у серпні. Святі отці привезли нам автотранспорт. Я якраз приймав посаду командира. Ми тоді дуже добре, ми ще жили в лісі. Дуже хлопці файно приїхали, якраз у нас тоді була обмаль транспорту, якраз там дуже цього не вистачало, і саме влучно приїхали, якраз ми якраз заходили в зону, і дуже було потрібно якраз автотранспорт, нам дуже вдячні, що нам з цим допомогли. І з цього моменту, тоді ми познайомилися, і з цього моменту ми завжди підтримуємо зв'язок, уже неодноразово святі отці приїжджали до нас. Були літургії, завжди допомагають нам як морально, так і духовно. За все ми їм дуже вдячні. Так що будемо працювати, будемо співпрацювати, дуже ми дякуємо. Також молимось за Україну разом з святими отцями. Все буде добре, все буде перемога, все буде Україна. А скажіть, будь ласка, що вам дає спілкування зі священником, вам і вашим побратимам? Ну, по-перше, це морально-психологічно, це теж підіймає, звісно. Завжди хлопці знають, що про них думають, їх пам'ятають, це теж немаловажно. Десь хтось скаже гарне слово, навіть на відстані, але вони все одно розуміють, що завжди є підтримка. Це завжди надихає, за це ми дуже вдячні. І вам дуже дякуємо. Дякуємо, що бороните Україну. Щасливо, хай Бог вас береже і всіх ваших побратимів. Дякую, героям слава. Отож, продовжується наша поїздка по Донеччині. Ми прибуємо з отцем Іваном Рибком і з його командою з Нового Роздолу волонтерів до наступної чергової точки. Будемо там залишати машину, в якій ми зараз їдемо. Я пересів до тої машини, то Гольф. І зараз поспілкуємося ми з паном Іваном. Скажіть, будь ласка, то явно не перша ваша поїздка з отцем, та, з того, що розумію, як давно їздите на схід? Так, ну, з самого початку повномасштабної війни, з перших днів ми почали їздити. І одна, раз, два, в один місяць, через місяць ми так постійно їдемо. Добре. Автомобілі також везете, я так бачу, вже постійно. Це вже не перший, так? Ну, переважно так, що, може, початкові поїздки то були, що ми возили допомогу, а буквально 2-3 поїздки і вже пішли, ми вже возили автомобілі, люди зорганізувалися, дають гроші, жертвують, просто своїми автомобілі віддають і завозимо до хлопців. Так. З того, що розумію, цей автомобіль також, яким ми зараз їдемо, то він фактично, люди його віддали. Та? Це їхній був вже трошки заслужений Volkswagen Golf, але вони хотіли його передати сам військовим. Та? До речі, власник того автомобіля воює, а це вже його дочка. Напевно, тато сказав віддати кому потреба. Може, йому нема такої потреби, але... От він сам військовий, пожертвував інакшим військовим свій автомобіль. Файно є, дякуємо. Їдемо, показуємо далі вам, дорогі друзі. З нами цікаво, залишайтеся на Жовтому телебаченні. Одним словом, наш Гольф, який проїхав 1300 кілометрів, залишається тут хлопці в підрозділі. Ми передаємо Іванові, він зараз працює, тому передаємо товаришеві його Володимирові. Та, ми з ним тепер теж подружилися, і все те, що ми привезли хлопцям, ми залишаємо тут, перечисляти вже не будемо. Хай воно хлопцям допомагає, служить, і де відчувати, що вони і ми всі одна велика українська родина. Отець Іван. Хочу вам теж такий невеличкий презент від нашої мінометної батареї, такі 3 шеврони, щоб ви завжди знали, кому ви допомогли, це Національній гвардії України, а саме мінометні батареї підрозділу аеророзвідки. Дуже дякую. Супер.
при тій нагоді ми хочемо пояснити вам, дорогі друзі, бо мені самому цікаво, що означає шеврон, з яким отець Іван сюди приїхав, його дарує також військовим, і волонтери оця Івана з Нового Роздолу також приїхали з таким шевроном, і ми зараз вам його покажемо, отець Іван розкаже, що це таке. Коли створилася наша така спільнота чоловіків, в нас постало питання, то оскільки в нас війна, та, і це такий волонтерський вийшов рух, цілий підрозділ, та, який має мати десь свою ідентифікацію. І я дуже люблю, щоб люди, а особливо чоловіки, розуміли, що вони Христові. І в нас вийшов цілий підрозділ лицарів Христа, та наша перемога – це є хрест. І оскільки без богослов'я нікуди, та, бо я вчився в семінарії. 2-3-8, так? 2-3-8. Та, це була улюблена фраза, коли ми готувалися на виїзд на Пасху до наших героїв їм послужити. Я завжди говорив фразу 2-3-8, і всі починали швидко працювати. І тоді знайшов йому богословський зміст. 2 – це дві природи Ісуса Христа. Так. Це є дикерій, так? 3 – це є трикерій наш, це є Пресвята Трійця. І вісімка – це число безкінечності, вічний наш Бог. Ну, а без калини ніяк в Україні. Добре, дякую за пояснення. Ось така символіка. І приємно, що ті шеврони лишаються також на тих місцях, куди ми їдемо. Так, військовим на пам'ять. Дякую. Супер. Старий дух стояв. Там під львівським замком старий дух стояв. А під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він не наче сить. Він лежить, не дише, він не наче спить. Золоте волосся вітром шелестить. Він лежить, не дише, він не наче спить. Золотіло тим волосся, вітром шелестить. Як ти був маленьким, батько воював. Як ти був маленьким, батько воював. За Україну голову поклав. Як ти був маленький, батько воював. Він за Україну голову поклав. Хлопці з Нового Роздолу, і не тільки. Ми до них також приїхали, і дещо привезли. Ах, як я люблю дивитися на то привітання, я вам чесно кажу. Таке якесь братерство відчувається, аж ух! Урочиста передача відра пирогів. Це вареники, пельмені, все в смальці. Та ви що? Стратегічний продукт. А то, хто міт? Може там, да. А то, що нам? О, все, добре. Отак, отак би, я би взяв, Іван тут міт не говорив, а потім би тако. А я не маю, були колеги які. Скажіть, будь ласка, от що означає для вас, для бійців, приїзд священника і взагалі якісь передачі з дому, з Нового Роздолу і з інших міст? Ну, почну з передач, передачі з дому. Завжди приємно отримати, наприклад, якісь вареники, мід, голубці, щось солодке. Приємно бійцям поласувати домашніми. А отець Іван, він з нами давно підтримує стосунки, він наш духовний наставник є, він молиться постійно за нас, і нам приємно з ним поспілкуватися, дехто може сам з ним поговорити, може когось на душі щось наболіло, посповідатися може хтось, бо зараз Великий піст. Дуже приємно його побачити тут.
А дивіться, яке у нас завершення нашої поїздки до військових. Острів Хортиця у Запоріжжі. І Дніпро могутній і ревучий. На завершення нашої поїздки, духовної мандрівки Коїкапеланської, ми прибули на наш славний острів Хортиця. І зараз тут, де було місце нашої української слави і могутності, ми помолимося за всіх наших зараз українських сучасних козаків, які тримають славу і не дають її зламати російському агресору. Молимося за перемогу нашої країни. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Я в свою чергу хочу подякувати також вам, отче Іване, отче Леоніде, пане Іване і всій команді, з якої ми їздили в цю поїздку. Було справді дуже приємно. І справді молімо за наших захисників, відвідуємо їх, допомагаємо в будь-який спосіб, який тільки можемо, наближаємо нашу перемогу. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! До зустрічі на живому телебаченні!